На Харківщині відновили дорогу, що з'єднує 7 населених пунктів, де проживають 10 тисяч жителів Фільхівської громади. А головне – магістраль зв'язує громаду з обласним центром. Ця дорога поєднує місто з центром нашої громади, з селищем, селом Фільхівка. Далі вона йде до села Сараківка, далі ще Сараківка-2, потім з Фільхівки ми маємо дорогу до Малої Рогані, теж об'єднує села. Дорога була в надзвичайно важкому стані, ремонтувалась, я навіть не знаю, останній раз коли. В такому масштабі, як вона зроблена зараз, вона майже зроблена з нуля, капітально відремонтована. Вона не робилась ніколи з часу її будівництва. Та зараз картина інша. Повністю відновлено 13,5 кілометрів дорожньої артерії. Роботи тривали близько півроку. На даний час роботи виконані в повному обсязі. Роботи виконувалися капітально, підходили. Перше, це була заміна основи покриття з додаванням цементу, стабілізації. Також виконувалися роботи з укладки двох шарів асфальтобетонного покриття. Особливу увагу приділяли безпеці дорожнього руху. Це донесення дорожньої розмітки, бар'єрного огородження, перильного, проведення освітлення, заміна всіх автобусних автопавільйонів тощо. Гарантійний термін основи покриття 10 років, а верхнього шару – 5 років. По-перше, за 40 років вона була ремонтована капітально. Це є прикладом ставлення до людей, до їх якості життя. Це є передвиборча обіцянка президента в межах його програми «Велике будівництво». Ця програма вже тут, ми її вже бачимо, як вона реалізується. Майже за півроку була вона вже побудована, і на наступний рік ми ще плануємо далі будувати. А ось цьогоріч в межах програми президента України на Харківщині відновили 19 місцевих доріг. Яна Щитинина та Євген Клочко, Харківські звістя. Главные новости Харькова, Харьковские известия. Комментируйте, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь на канал. Смотрите и обсуждайте актуальные новости Харькова.